способом, допустим, что мы электробазом нарушаем такое право между Украиной и Газом, я сразу понял. Это база, система этого база, украинский народ, народ через базу, мое сопротивление, и через базу, это просто база. Но мы знаем выше, и все, что мы можем делать эту работу, по поводу этой базы. Ще раз хочу звернутися до поліцейських, які зараз працюють в лавах. Ні разу не виходив? Давайте ми зайдемо. Я запрошую. Давайте зайдемо до главного міліціянта міста нашого. Йому вручили наше місто. У мене дуже багато питань. Дуже багато питань. І сьогодні є публікації. По-українськи, не по-українськи, скажу, чорти Кривого Рога виложили інформацію, на яку слідувало б звернути увагу. Чорти Кривого Рога. Ну що, підемо? Я думаю, що мені вас довго приглашати не треба. Давайте всі одінемо маски, зайдемо цивілізовано. Щоб ота та людина, яка сьогодні називається будь-то би людиною, подивилась нам в очі, як він збирається працювати, як кришувати деякі види так називаємого бізнеса, які не платять налоги, а це входить в їхні кишені. Давайте пройдемо. Пропонує кожна організація по одній людині, що там кабінет не містить нас всіх. Ну, хто бажає, будь ласка, виходьте сюди з кожної організації по одній людині. Група захвата чи група підтримки? Чиновники, які зараз будуть Аваков в своїх сторінках Фейсбука, вони не сидять нічого.
замість того, якщо у жінки десь вкрали телефон або у когось вкрали телефон, то поліція не знаходить або там не розслідує, або ну і в мене такі були полутові питання за 6 років. Я безпосередньо сам якось стикався з такими питаннями. Дуже неприємно. Тому ми за відставку щодо Борисовича Авакова і за те, щоб виразити йому недовіру, так? А ви звернення надали? Усне правочин 39 стаття суду. Ні, ні, ну якась резолюція чи щось. Я чекаю, поки Діма договорить, що сказав. Так, я передаю слово. Доброго дня, Олександр Сафонов, організатор цієї акції. До вас питання, яке ви зараз не маєте, підтримка всеукраїнської акції за відставку Авакова. Є тільки питання по співпраці поліції з громадою, то взагалі встановлення законності на вулицях нашого міста. Ця резолюція, вона не може зараз подаватися на вас. Тому що ви прийшли як нова людина, ми не можемо резолюцію подати. Але, в принципі, під дієм поліції, я думаю, ви слідкуєте, ви бачите, що зараз відбувається на наших сторінках, бо я бачу, що ви проглядаєте наші сторінки. От. Дуже багато тих самих злочинів зараз відбувається по місту. Ми їх фіксуємо на відеозаписи, фотографуємо, повідомляємо поліцію, але, на жаль, поліція приїжджає і робить зовсім інші речі, а не так, як цього потребує закон. Ця резолюція буде перетворена на звернення на вас особисто. І після того, як ви його розглянете, я сподіваюся, трішки швидше, ніж по закону, як там 30 днів, буде відповідь від вас, як керівника, або від, від поліції, Криворізької відеополіції, буде адекватна відповідь. Головна мета цієї резолюції була і майбутнього звернення – це співпраця з політичними та громадськими організаціями міста. Тому що дуже багато є питань, дуже багато активістів знаходять на законні точки збуту металобрухту, наливайки, цигарки, наркотики і так далі. Вони про це кричать постійно в соцмережах, але дій жодних немає. Я неодноразово писав в особисті повідомлення Криворізькому відділу поліції про якісь своє суб'єктивне бачення висловлював, що є імітація бурної діяльності, коли закривається одна точка, а через 20 метрів інша стоїть. Тобто все це повідомлялося, але реакції ні. Так само проходили ми процедуру, так як цього вимагає закон, повідомлення на 102 з присутністю на ті чи інші точки. Так? Але все одно, як з боку патрульної поліції Кривого Рогу, так і Криворізького відділу поліції в обучі слідчо-оперативних груп, які приїжджають на місце скоєння правопорушення, жодних, я вважаю, суб'єктивно адекватних дій немає. Тому що навіть прикладом маленьким на контрабанді цигарок, цигарки жодного разу не забираються разом з коштом. І люди, які ведуть цей продаж, не караються взагалі. Єдин раз, яка був випадок, що Центральний міський суд, і то ми докази туди тиснули на суддю іменно в законний спосіб, відео доказ дали, рендував, да, відеодоказ, дали закупівлю, коли купляли. Тільки один раз суддя винесла, покарала, була цю чепу, яка торгувалася з акцизними сигарками. А мене взагалі цікаве питання по тому, як працює 214 стаття КПК в нашому місті, у всіх райвідділках, всіх слідчих установах. Коли пишеш заяву на відомі ознаки злочину по КПК 214 першій частині, ці відомості мають вноситися невідкладно протягом 24 годин ЄРДР. Я приходив до вас на прийом, за вас не було, був Бакляр, він взагалі не знає цю статтю, хоча він займає посаду, він не мог відповісти, що таке стаття 214 КПК першої частини. Він покинув прийом і пішов на гору. А я хоча я приходив на прийом до вас, я хотів з вами поспілкуватися, ти зараз користуюся своєю можливістю. Коли я пишу заяви на відомі ознаки злочину, їх ні разу не вносили в ЄРДР самі слідчі. Я все вносив тільки через суд. Не тільки, а набагато інше. Тому звертаю на це увагу, щоб ваш слідчий апарат працював так, як вимагає законодавство і КПК. Це перше. Друге. Ви коли присягу не конкретно ви, а взагалі поліцейські давали, там є невірність Конституції законів України. Така фраза. От читаю вам і вам її вручу постанову імені України справа 3/756/2438/17, що виніс київський суддя Оболонського районного суду Васалати К.А. Тому, керуючись статтю 33, 35, 247 КУПАП, суд прийшов до висновку щодо констатації факту непрофесійності на бізнесі працівників в лапках реформованої, корумпованої національної поліції, які працюють надзвичайно будь-то чесні та активні поліцейські, які через декілька років
наберуться досвіду, так колись у майбутньому стануть професіоналами, які на даний час керівництво УПП, ДПП взагалі не контролює та не навчає. А тому закрите провадження, це я вам вручаю для ознайомлення, щоб ви знали. І я довіряю поліції в нашому місті тільки в тому, що вони займаються корупцією і кришують усі незаконні справи. Тому передаю слово Крижову Олександру Володимировичу, він теж хотів щось сказати. Оце приміщення для мене і дорого, для мене і противно іноді сюди заходить, тому що тут працювали в свій час люди, котрих треба поважати. Поваження, повага – це не тільки отам висящі портрети, хто тут був. Мене інтересує, чи виховуєте ви сьогодні, проводите виховну роботу серед своїх підлеглих. Мене інтересує, чому від вас уходять люди. Сьогодні тут нормальних міліціонерів, поліцайтів, поліцменів не буде фахівців. Я був присутній на похоронах знаменитої людини в місті Кривому Розі. Це Ніколай Ніконович Антіпенко. Під рук котрого вийшло не так мало генералів. Ви превратились в ту організацію, яка закрилась і якось по хіру це все, що ви не змогли навіть прийти туди, представити туди чоловіка, провести його в останній путь. Як ви собі можете це дозволити, якщо ви знаєте, що коли нема минулого, не буде майбутнього? Майбутнього у вас ніколи не буде. Я подивився, як ви провели його, це одне із перших. Друге питання. Оці всі майдановські люди, котрі пройшли не один майдан, були в той період, майданів, це були не оті от сьогодні, що ми прийшли з такої мирної акції. Ви коли-небудь до толпи роз'яренної, роздерти готові вийдете? Неодноразово виходив. Ну, я бачу, Донецький, неодноразово, Донецький, я нікого не боюсь, ще раз вам кажу, я вийду до любого. І то, що ви кажете, що я там щось здав, я працював у місті Сватово. Місті Сватово – це останнє місто Луганської області, де залишився український флаг. Я патріот своєї країни, я жодного метра української землі не здав. І ви не лукавте, а правду людям кажіть, будь ласка. Це інформація в публічному доступі. Подивіться. І ми ж повинні бути відвертими одне до одного. Так кажіть правду. Давайте ж правду казати. Якщо ви там маленький островок якийсь захистили, це для мене Донецький і Луганськ потеряли. Мене інтересує... Вибачте, як я був керівником районного відділу, і територія міста Сватова, там де я керував, це був фортпост Луганщини. У нас був штаб там перший складений там. Я перший виставив блокпости в місті Сватова. Тому, ще раз скажу, я готов до вашого спілкування, готов бути відвертим, але ви ж теж будете відвертим. Буду відвертим. Ви до моєї тещі можете вийти? Ну, ви ваші поліцейські? Можу вийти до неї. Вибивали її двері. І до вашої послабляють алкоголь. Шановні друзі, я її завтра привезу. Шановні друзі, давайте я вмішаюся, вибачте. Потім, можна я ще одне питання відповім? Ви задаєте питання? Давайте ви запиту відповіді. Я готовий відповісти на ваші, ви пішли задати мені питання і почути відповіді. Давайте я буду як модератор, і наприкінчаюся. Тому що не було базару. Людина закінчить. Ну добре, ні, ну запитання ж були, я ж відповідаю. Він не закінчив, добре. Своїм форпостом, я не спорю, може мене навіть... Без особистості, так. Давайте конкретне питання... Ні, ну зачем обрехувати? Я ж, ну треба ж правду казати мені. Правду, давайте правду. Чому до сих пор працюють нелегальні заправки в місті Кривому Розі? Зараз відповім. По нелегальним заправкам. У нас є декілька нелегальних заправок, які ми вилучали, який суд потім повернув власникам, рішенням суду вони були повернуті власникам. На теперішній час на ці заправки
Обласна налогова адміністрація видала ліцензії, вони видають чеки на теперішній час. Де управління Держпраці в Дніпрі видало їм дозволи на роботу на теперішній час. Якщо комусь буде, зараз у мене немає, якщо ви окремо до мене підете, я вам покажу весь стос документів на ці заправки, ми їх неодноразово перевіряли. І на теперішній час кримінальної відповідальності в їх діях немає, на жаль. На жаль. Скажіть, будь ласка, чи можна було про все це пророблено вашу роботу, ту, яку ви дали? От зараз кажете, що так не вийшло, тому що не все від нас залежить, правильно? Так. Yeah. А чи можна було від, не обов'язково від пабліку Криворізької відеополіції, а десь от на якихось сторінках газета, висвітлити це, що поліція зробила все, але від нас залежить. Ви зараз це кажете, а ми, наприклад, цього не знали. Як вам це дізнаватися? І ви так можете по кожному. Добре, я згоден, це мабуть комунікація. Нам треба просто. А де Лісоненко, кстати, Гаян? Ну наберіть сюди, пожалуйста. Наберіть, щоб послухали мої комунікатори, а не сюди. Так, є ж служба, так? А зовіть їх обоє сюди. Коли ви будете відсвітлювати свою роботу, яка вона б була, ми будемо вже аналізувати і робити свої висновки. А ми зараз робимо висновки, ви можете нас... Оксана, от слухайте запитання до прес-служби. Нема комунікації у нас, у прес-служби з громадськістю. І це я вам неодноразово вам казав. Оце я вам казав неодноразово, а це люди це підтверджують. Так, сідайте, слухайте. Слухайте запити. Тебе, суспільство. Так, будь ласка, Фомін, голова партії. Голова партії Федерального Ганістану. Скажіть, пожалуйста, когда у нас закончится торговля наркотиками? Я вам могу десятки точек назвать, где торгуют, где делают закладки. Я знаю, а вы не знаете. Знаю. Я богато что знаю. Вы знаете, почему? Я вам надам відповідь. А чого не сейчас? Я вам зараз надам відповідь. Я ж вам надаю відповідь. Ця система наркоторговлі, вона тут складалася десятиріччями. Я вам кажу не роками, а десятиріччями. І на теперішній час ті люди, які до цього повинні були працювати і займатися ліквідуванням цих наркоточок, вони також працювали десятиріччями. Чому вони їх не ліквідували? Ви мені скажіть. Чому не ліквідували? У мене до них куча запитань. І я їм задаю питання по роботі, а їм це не подобається. Вони вважають, що все добре в нашому місті. І вони хочуть далі працювати здесь, розумієте? Далі хочуть працювати. А я їм кажу, так а як же ви можете працювати, якщо ви не в змозі впоратись з цим злом? От і приходиться. Вони до мене, я тут ще 9 місяців працюю, вони вже по 20 років відпрацювали. От тепер ми і займаємося цим. Я вам передаю офіційну статистику. От відділ, що 20 разів, на скотою так говорить. Дивіться, гарно сказано було, ця система дуже важка і не перший день. І за день отак по щелчку пальців його. Неможливо це зробити, тому що ми з нього правовій державі. Можливо, можна? Чорті кругом відкривати. Я запитаю просто. Є така доля правди там теж аналогія права, да, в законодавстві. А є проста аналогія. Так у мене питання, чому коли офіційно Арсен Борисович Аваков дав наказ закрити гральні зали, вони закрилися за добу? Я вам дам відповідь на це питання. Можна я вам скажу? А перед цим була постанова Кабінету міністрів, яка відмінила предыдущі постанови, які заважали нам працювати. І ми їх за сутки закрили, тому що відмінили цю постанову. Які ще до мене питання? Наразі не було ніякої взагалі. Не було. Ну ви ж розумієте, ми ж правові держави. Це складний процес документування збутів. Це отак не подобається. Вони ж теж, я ж кажу, ця система десятиріччя не складна. А давайте ми разом будемо працювати, поможете. А зараз смотрите, може статистику, послухайте, я вам відповім. От затримано наркозбувальників. В минулому році по Криворізькій зоні було 29 їх затримано. Тепер що на теперішній час 20 було 29, а зараз 93. В три рази більше вуличних торговців, які збували, яких затримували з цими ЗДТ. А сьогодні 93. Над ними хто стоїть? Наберемося і до них, розумієте? Це складний процес. Я ж не можу... Київські приїхали і за день закрили просто... Ви ж не знаєте, як це все робилося, я знаю. А я знаю, як це робилося. Це дуже... це... Всі санкції, всі обшуки, всі матеріали були не в Кривому Розі робилися. Якби вони робилися в Кривому Розі, то нікого б не затримали. Правильно ви кажете? Нікого б не затримали. А щоб затримати, треба провести, повинні знати, дуже багато співробітників поліції, є там коло, тому що тут
прокуратури, суда, а в суді в нас працюють канцелярія, помічники суддів, які мають доступ. Ну дуже багато кого. І, ну, а ви можете будете обращатися київським, там к Дніпровським. Працюємо. Так ми і працюємо. Сергій Олександрович. Сергій Олександрович, я вибачаю, щоб не займати ваше і наше час. Я хочу вам скористатися і порадити, що сказав Віталій Онищенко і Влад, а саме. Чи буде більше комунікацій, і буде більше розголосу тих чи інших дій поліції, а не десь там секретно. У мене в дитсадку закладки, в школі вікна закладки, приїжджають ваші, не ваші, вибачте, а постовата поліція, 102, приїхали, поулибались, якщо приїхали. Під'їздах продають. Або взагалі не приїхали, це перше. Я розумію, що вони вам... Безпосередньо не підпорядковують. Ну, комунікація у нас з ними добра. Вони прислухаються. Та вони прислухаються, скажіть, а нічого не роблять. Я визиваю поліцію, сидять біля ДК, розпивають пиво, діти там всі приїхали, поухмилялись. А що вони вам заважають? Ні, вони мені не заважають. А, да, це така. Коли це закінчиться? Куріння на зупинка. Коли закінчиться розпивання в скверах, в парках, на дітмайданчиках, в школах, прямо в на шкільній території п'ють пиво, заливають ним. Поліція приїхала, що у нас адмінкодекс не працює, ні? У нас в державі кошти не треба, ми беремо американців, позичаємо всього світу, гроші знаходяться на дорозі. Поліція бездіє. Штрафи.